Сьогодні субота, ранок, пряме включення із кухні, мої дорогі підписники. Вчора хотіла розслабитися і купила ось таке вино. Всім кажу, що це просто перекисший компот. Кадарка back to 90s чи 90. Коротше, повернення в 90-ті продовжується. І цю гадость не купляйте. Ну, я згупила, звичайно. Знаєте, от хотілося, типу, випити щось таке і дешеве, і непогане на смак, але це така гадость взагалі. Це просто перекисший компот. Не вздумайте купляти його. Вийшла вже в дорогу знімати влог. Навколо така краса, ніби ми з вами на Балі, друзі. Друзі, я вже в торгівельному центрі, і перше, що я хочу, знайти туалет. В нашому домі, в нашому районі немає води, і, звичайно ж, я терпіла до самого торгового центру, щоб попасти в туалет. Розумієте, да, ситуація? Це називається ліньки топать ножками. Хочеться проїхати, побантуватися в ліфті. До речі, в ліфті я ніколи нічого не знімала. Так, ну що, друзі, сенсей, бачу новинку, ось такі сарафани з'явились із бавовни. Так, ціна 399 гривень на бретелях, бретелі регулюються, довжина міді, це я вже помітила, і отакий розріз з боку. Принт зебра, до речі. Далі шорти, дивіться, який цікавий принт. Східні мотиви, назвемо це так, щось пов'язано із турецькими якимись народними мистецтвами. 399 гривень кошти ось така штукована, такі шорти. Це новинка. Так, до шорт ви можете вдягати ось таку сорочку, а чому б ні? Сорочка льон. Зараз перевіримо, наскільки це льон. Ось такі шорти білі вдягаєте. І цю сорочку, я думаю, що буде непогано. А що? І вдягаємо сюди якісь шльопани, наприклад, ось такі плетені. Босоніжки можна на кавичку. Така сорочка коштує 399 гривень. Ну так, написано льон, дивіться, давайте перевіряти. І так, тут 72 віскоза і 28 льон. Ну, є льон і це непогано. А ще ось така новинка. Дивіться, це вже мені нагадує середземноморський стиль. Це ось така спідниця, шорти з запаху. Ну, попереду йде ось, з боку йдуть гуцики, і ми бачимо, що ззаді це шорти. Такий симпатичний принт. Ще є ось такі сорочки з такими вибитими дірочками, якийсь такий орнамент цікавий. Хто розбирається, той напише в коментарях, тому що я, звісно ж, не розбираюсь в тканинах, але вже якби вчуся навіть відчувати на дотик. Прикольна футболка Барбі, принт. Сіра така потерта. Ну, навіщо вона мені? Ну, це новинка, раніше не помічала тут таких. Теніска жіноча, 279 гривень. Ну, просто вона дуже яскрава. І тому, якби я її помітила. Чудові ціни, 219 гривень на всі футболочки. Така цікава сукня на гудзиках, сукня-сорочка. Такий дуже легенький котон, дерев'яні гудзики, 549 гривень. Закочені ось такі рукава, підкочені. Є пояс, такий пояс ніби плетений, да, з лози. Ну, такое. Можна до неї підібрати ось такого плану шльопки. Дивіться, який є боді в сенсей. Такий боді коштує
219. Одягаємо з джинсами, з шортами і зверху легеньку якусь бавовняну сорочку. Далі новинка, ось така сорочка, світло-блакитна, дуже красивий відтінок насправді, і це 100% бавовна, тканина ніби жата. Форма, мені дуже подобається форма ось цього комірця, горловини, чи як правильно сказати, кюлот. Є ось такі джинси, такий денім відтіночку брудного білого. Я хочу приміряти ось ці джинси. Джинси беггі, і вони карго, 38 розмір. Візьму в примірочну. Дивіться, новинка також ось такі шорти. Шорти high waist, це висока посадка, зараз дуже такі популярні також. Ось такий денім у нас іде, варений ніби, із такими прорізами. Мені також подобається довжина цих шорт. Вони не короткі. Так, 40. Ого, 40 це дуже широкі будуть на мене. А 38. А 38 це вже без прорізів, на жаль. Так, я бачу, що черга, і переді мною десь чоловік 7-8. Так, все-таки я вирішила не стояти, тому що це дуже довго, черга не продвигається. А потім, знаєте що, мені не подобається цей світло-блакитний денім. Мені подобається більше те, що я міряла в хаус-бренді. Хто не бачив, переходимо по ссылочці під цим відео. Дивимося, що я приміряла, які ж беггі я приміряла в хаусі. Насправді дуже багато суконь на літо, дивіться. Принт найрізноманітніший, який ви тільки забажаєте. Мені оці подобаються. Я, звичайно, в своєму чорному стилі. Я не можу від цього ніяк відмовитися. 549, мені дуже подобається сукня туніка. Вона так і коштує, як і коштувала. Я приміряти не буду, тому що, на жаль, друзі, дуже велика черга. Це нереально. Ось такі сукні в обтяжечку симпатичні, і вони йдуть в двох відтіночках, да? Це ось такий бежевий, типу дерев'яні гудзики, і ось такий теракотовий, ой, взагалі дуже красивий, буде із засмагою, майже шоколадною. Це я переборщила. Так, о, а ось дивіться, які класні теж сарафани, це нова колекція. Сарафан льняний, оце вже льон, я вже от просто, тут вже немає ніякої віскози. І дивіться, як він зроблений, симпатично. Навіть якщо у вас там не дуже багато чогось, нехай вас це не лякає, завдяки ось такому візуальному, скажімо так, бра, у вас там буде все ок. Так, 549 гривень коштує, це недорого. Такий сарафанчик, дуже милий, дуже елегантний, гудзички малесенькі. От насправді рекомендую, якщо хто любить чорний. Іде змієчка тут, розріз. Ну і, звичайно ж, маса квіткового принту. Є ще ось такі середземноморському стилі. Такі сарафани, дивіться. Ось цей сарафан. Звичайно, не видно синій, темно-синій колір цих візеруночків. Ну, якщо сюди плетену сумку, якщо сюди плетену шляпу, широкі поля, то, в принципі, буде такий гармонійний лук. Здається, парить на дощ. Вирішила все-таки зайти ще в секонд-хенд Humana. Сьогодні мінус 50. В секонді Humana є відділ із ексклюзивним одягом. Там одяг, наприклад, якихось відомих, більш-менш нормальних, таких адекватних марок. Ось ціни будуть дещо завищені, але, знову ж таки, під кінець уже завозу нової колекції буде там щось мінус 50, здається, і на ексклюзиві ти. І ось я вибрала три куртки і хочу їх зараз приміряти.
взяла приміряти цю косуху манго. Це ексклюзив. Речі достатньо хороших марок і в хорошому стані, і достатньо нові, відносно нові. Класна косуха, вона дуже легенька від крокодила і в непоганому стані. Це М-ка, думаю, на мене все-таки завелика і в плечах, але модель дуже вдала. І вона коштує 1000 гривень, виглядає на 1000 гривень принаймні. Дуже зручна і не парка. Так, зараз примірю ось цю джинсовку Zara. Ось така джинсовка, це Zara. В хорошому стані, але 700 гривень. На 700 гривень вона взагалі не виглядає, не витягує, як на мене. Схоже на якийсь самопал. Можна купити таку джинсовку, не знаю, в тому ж секонді, їх дуже багато, як завжди. І обшити, нашити будь-чим, різними штукованими. І навіть тим самим гіпюром. Коротше, ваша фантазія. А така куртка коштує сьогодні 700 гривень, це дуже дорого для неї. Звичайний крій класичний, без всяких там фантазій. Нічого взагалі особливого за 700 гривень. Я вважаю, що ціна її десь 300 максимум. І приміряю куртку косуху Desigual. Сподобалась найбільше серед всіх. Ні, відтінок він навіть він малиновий більше. На відео він червоний, а насправді це малиновий відтіночок. І вона дуже легенька, класна. От зараз носити, цікавий такий крій. Гудзики, тут літера S. Дивіться, яка класна. Мені здається, мені дуже йде такий відтіночок. Він жіночний. І в той же час вона така спортивного плану, спортивного стилю. 46 розмір. І на мене заширока, я так думаю, і я так відчуваю. Ось, хоча рукав якраз по мені, рукав мій, а ось тут широка, внизу, в поясі, в талії. Ось така цікава підкладка. Коштує 1000 гривень, така куртка сьогодні. Буде, звичайно, знижка, мабуть, що і на ексклюзив, але не пам'ятаю точно коли, в які дні. Взуття в Humana, в секунді. Є ось такі Tamaris босоніжки, дивіться, класні. В стилі Бога. З бахромою. Замша не натуральна, але в хорошому стані ціна. 600 гривень коштують. Це секунд, це не нові. Так, що ще? Ось такі цікаві. Є лофери. Лофери. Такий принт, animal print, дивіться. 170 і недорого. Марка Blue Box. І це 41 розмір. В дуже хорошому стані, може навіть нові. Або ж носилися дуже мало і акуратно. Дуже стильний, до речі. Такий лапоть. Так, ого, тут такі довгі, дивіться, розмір. Мабуть, 42-й. Так, що ще? Ось такі цікаві босоніжки теж під крокодила. Не шкіра, 41-й, але симпатичні. Нові, я б сказала. Дещо поношені, але ось такі класні теж. Прикольні дуже, до речі. Тільки малесенькі. 39-й, а виглядають на 36-й або 35-й. 289 коштують. Такі шльопани напівпрозорі. До речі, якісний одяг з льону можна знайти зараз і варто пошукати в секонді саме. Дивіться, в Humana є ось такі сорочки, декілька штук я знайшла. Made in Italy, 100% льон за 200 гривень і не за 1000, наприклад, як в Reserved, да? І тут якість суперова, звісно ж. Єдине, що розмір 4XL, ну не така вона вже й об'ємна була на вигляд, але однозначно на мене велика, розмір, на жаль, не мій. Потім наступна теж блуза 100% льон, гірчичний такий відтіночок, цікавий, цікава моделька, але не моя.
рукав три чверті і такий донизу йде розширений дещо. На дотик тканина просто суперова і ціна приємна, дуже класна ціна. Звісно, якби вона була класичного крою, класичної сорочки, я б її взяла. Made in Italy. Наступна ось такого морковного відтінку. Дуже сподобалася, сподобався її крій. Що ще? Дивіться, вирізаний ярличок, тобто бренд незрозумілий. Можливо, навіть якийсь крутий бренд, непоганий, дорогий. 170 гривень ціна шикарна. Ну, але вона вже, видно по ній, що вона вже така устала, як на українській. Втомлена, да? Втомлений такий в неї дещо вигляд. Вона сподобалась мені найбільше, але треба, звісно ж, подумати ще, чи брати, чи буду я її взагалі носити. Друзі, я особисто дуже люблю такі штуки роздивлятися в секонді, тому що часто попадаються нові, точніше, продукт новий, ніким не використаний. Ось такі дві штучки Ocean Deep, це для, ну, гель для душа, типу. Я хочу їх купити, тому що запах неймовірний. Коротше, це вага. Зараз цікаво, скільки вони коштують. Зважимо. Так, сьогодні 291 гривня, 45 гривень. Дві штучки ці коштують, я їх обов'язково беру, тому що запах просто шик. Ось такі Уггі. Уггі – це оригінальні навіть. Да, Original Ugg. Такі пухнастики. Клас. Вдома, на вулиці, куди завгодно. Розмір 38. На нозі вони фіксуються за допомогою цієї розіночки, дуже симпатичні. Чому їх досі ніхто не забрав? Непід'ємні лофери, але милі також. Шапка The Beatles. В'язана така тоненька, середнього такого, середньої товщини. На осінь вже. Так, друзі, а ще ось такі я знайшла. Дивіться, які босоніжки прикольні. Точніше, це такі шльопани. Такі на вид мені дуже подобаються, на вигляд, симпатичні, але не знаю, наскільки вони зручні, чи вихожу я в них. Каблук устойчивий, ну це 40, у мене 39 розмір, а це 40. Але прикольний сам дизайн і колір, відтінок подобається. Знайшла сумку Chanel, плетена. Наскільки це оригінал? Думаю, що це не оригінал, на відміну від моєї Louis Vuitton, яка дійсно оригінал, я знайшла. Хоча дивіться, тут також залізна застібка, можливо, навіть оригінальна шинелька. Всередині також, ой, брудна дуже. Всередині, дивіться, логотип і на підкладці, Made in France. Можливо, і оригінал, просто хтось дуже її довго носив. Та й викинув собі. Симпатично. Дивіться, тут ручки йдуть ось такі шкіряні і ось такі із ланцюжком. Да? Тобто можна носити на плечі, а можна носити просто в руках. Але насправді вона ось тут зачовгана. Звичайно, ніхто її вже брати не буде. Дуже оригінально і дуже симпатично, так сказала. На відміну від мого жахливого рюкзачка, вона навіть краще виглядає, ніж мій рюкзак.